Створити парламентську урядову спільну комісію з питань імплементації положень угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Пропонують у Комітеті з питань європейської інтеграції. Депутати переконані, що створення єдиного механізму сприятиме систематизації роботи між державними структурами. Адже необхідно налагодити чітку співпрацю між законодавчою та виконавчою владою і громадським суспільством у процесі трансформації України, досягнення нашою державою критеріїв членства в Європейському Союзі. Зміни до Конституції прийняті. Насправді, хоч і багато хто каже, що вони декларативні, але я нагадаю, Конституція є обов'язковою до виконання. Це означає, що всі державні органи тепер будуть зобов'язані під час прийняття свого рішення діяти в рамках європейської інтеграції. Тому, якщо ми покажемо перші, що ми працюємо в цьому напрямку, це буде дуже добре. Я думаю, що в принципі можна навіть ставити питання про те, щоб це питання вже на наступному пленарному тижні виносилося. Новий законопроект про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення вніс до Верховної Ради президент Петро Порошенко. Документ зареєстровано як невідкладний, у нього внесено поправки, але принципова позиція залишається у тому, що кримінальне покарання за незаконне збагачення є невідворотним. Нагадаємо, Конституційний суд України визнав неконституційною статтю Кримінального кодексу, за якою притягували до відповідальності за незаконне збагачення. Служителі ФЕМІДи переконують, вона суперечить презумпції невинуватості, адже зобов'язує особу доводити те, що її статки набуті в законний спосіб. Хоча презумпція невинуватості говорить, що доводити провину особи є функцією держави. Ці аргументи спростовує антикорупційна ініціатива, найбільша програма технічної допомоги ЄС в боротьбі з корупцією в Україні. Вони опублікували висновок про конституційні статті про незаконне збагачення. Більше того, запровадити покарання для чиновників було вимогою Міжнародного валютного фонду та Європейського Союзу. А тому її скасування може призвести до втрати траншів МВФ, скасування безвізу та закриття справ НАБУ. У Національному антикорупційному бюро заявили, що через рішення Конституційного суду будуть закриті 65 кримінальних проваджень, які велися детективами. Глобальну стратегію сімейного руху в Україні планують напрацювати парламентарі. Це станеться на Всеукраїнському форумі сім'ї, який відбудеться сьогодні у Києві. За словами організаторів заходу, статистика розлучень, безробіття, трудової міграції населення щороку збільшується у державі. Також стрімко зменшується народжуваність. Кожного дня на світ з'являється приблизно 920 дітей, у той час як смертність майже вдвічі більша. Окрім цього, Україна посідає перше місце у рейтингу країн за найстрімкішим скороченням працездатних ресурсів.